Леля, Лада, Дрімка, Мокош, Берегиня та Яблуниця. Ляльки у вигляді персонажів української міфології показали на виставці в обласному краєзнавчому музеї. Це роботи кременецького гурту лялькарок «Леля», учасницями якого є майстрині Олена Локатир, Людмила Блищак, Лариса Рац, Марія Швед, Лідія Лапка та Любов Захарків. Модераторка гурту та лялькарка Олена Локатир розповіла, торік презентували перший проєкт – «Лялькоміфи – другий». Всього, каже Олена Локатир, на виставці представили 72 авторські ляльки. Кожна лялькарка, вона має свою техніку. Переважно більшість дівчат у нас займається такою більш традиційною лялькою, це лялькою-мотанкою, але є дівчата, які займаються текстильною лялькою. Така є цікава техніка, як панчішний текстиль, ліпна лялька, це скульптурна лялька. Марія Швед привезла 27 своїх робіт. Серед них лялька, яка має назву «Рядка з пісні». «Буде тобі враже, так як відьма скаже». Її, каже майстриня, створила з початком повномасштабного російського вторгнення. Вона для нашого українця, для нашого народу, вона є захисником. А для ворога вона є згустком моєї ненависті. Мої ляльки – це така сучасне бачення української народної вузлової ляльки. Я би навіть сказала, не називаю свої ляльки мотанками, я кажу, що вони авторські, тому що це моє особисте бачення того, якою може бути народна лялька зараз. Серед тих, хто прийшов на відкриття виставки – викладачі та студенти Тернопільського професійного вищого училища ресторанного сервісу і торгівлі. Найбільше сподобалася лялька Леля, яка передає український дух. Так, це відродження в час сьогоднішній. Це надзвичайно важливо, тому що ми прагнемо перемоги, прагнемо цього відродження. Друге, це вона зберігає традиції, звичаї, несе оцю культуру нашого українського народу. Показує оцю дівчину, дівчину весну, дівчину перемогу. Виставка діятиме до кінця червня. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.